Йоу, як життя? Я Тео. І в цьому відео я поставив перед собою ціль здобути 1000 рівнів в Майнкрафт Хардкор. Це було одне з найдовших відео, що зайняло майже 400 днів. Мені довелося збудувати велику кількість різноманітних ферм від найбільш простої до найскладнішої. Та все заради однієї цілі – 1000 рівнів. Приємного перегляду. Я зовсім не придумав слів, адже мені вже бракує слів. 400 днів я просидів над цим відео горів. Тож не скупись, постав же лайк, і підписка ще не край. Як ви пам'ятаєте, у попередній серії ми нарешті збудували щось та й корисне. А саме я нарешті зробив свій автосклад. Тобто в мене тепер всі ресурси зберігаються дуже оптимально, дуже зручно, прямо те, що мені треба. От дивіться, в мене є шалкер повністю забитий різними ресурсами. Значить, що ми робимо? Ми його кидаємо от сюди. Він у нас з'являється тут, і речі з нього починають все-таки помаленьку рухатися. Та, все вірно, вони почали рухатись. Окей, добре, все нормально, я перевірив все, що хотів. Але як ви бачите, зараз мій рівень є 36-м. А для наступного мого відео мені потрібно 1000 рівнів. Тому сьогодні ми збудуємо декілька ферм від найлегшої до найбільш складної, проте супер ефективної, завдяки котрій ми якраз і досягнемо 1000-го рівня. Але разом з цим, як ви розумієте, це зовсім нелегка ціль, на виконання котрої мені пішло близько тижня, проведеного у грі АФК. Або ж майже 400 днів у Майнкрафті. Але в планах у мене ще більш масштабні та великі проекти, котрі ви вже побачите зовсім скоро. Я рідко це прошу, але я був би дуже вдячний за лайк та підписку на канал. Тому що це насправді дуже допомагає просуванню відео та підтримці мене як автора. І нам залишилось зовсім чуть-чуть до досягнення в цілі в 200 тисяч підписників. За що я вам дуже вдячний. Тому ми розпочнемо з найлегшої ферми. Всі ви знаєте ось цю найпростішу ферму досвіду на спавнері печерних павуків. І перед початком цього відео я встав на 30 хвилин в АФК, щоб перевірити, скільки ж досвіду вона нам може принести. І поки я відходив, я досягнув 36-го рівня за півгодини. Тобто виходить, що я здобув 21 рівень, що еквівалентно до 1887 досвіду. Але з кожним наступним рівнем нам потрібно ще більше досвіду. Тобто для того, щоб дійти з 0-го рівня до 1000-го, нам потрібно 4 мільйона 339 тисяч 720 досвіду. А як ви розумієте, це доволі багато. І на такій фермі нам так потрібно просидіти всього 1149 годин. Ну або 48 днів безперервної роботи ферми. І як ви розумієте, стільки вільного часу у мене немає. Тому я одразу перейшов до наступної ферми досвіду. Це була ферма кріперів, котра, окрім того, що приносить 82 стака пороху на годину, також приносить і 12 тисяч досвіду. Для її будівництва, як ви бачите, нам потрібно добути 6 тисяч каміння, 4 тисячі трепдорів, 3 тисячі ось цього напівблока, 2 тисячі скла, дуже багато води, репітерів, хоперів і так далі. В попередньому моєму відео ви дуже багато мені писали для того, щоб я нарешті зробив ферму дерева. Я, в принципі, подивився, і на даний момент я повністю з вами погоджуюсь, тому що це би зекономило мені набагато більше часу, як мінімум. Ой, тому я пропоную першопочатково це закинути всі наші лишні речі от сюди, поперекидуємо їх по шалкерам і вже все це будемо дивитися, що у нас виходить з предметів. Тому що в мене дуже багато скринь зараз розкиданих по острову, а нехай вони всі будуть зберігатися у нас ось тут. Значить, перший шалкер полетів. Окей, я, в принципі, вже по максимуму загрузив всі шалкера. Можемо їх закидувати тоді сюди. Нехай вони починають своє розвантаження.
Разом з тим, тоді вже ручками заберемо. Тут я бачу останні скрині в мене лишаються. А разом з цим я ще пропоную трішечки збільшити ось цю кількість скринь, які будуть збирати лишні предмети. І так само їх всі під'єднуємо. Прекрасно. І разом з тим нам потрібно зробити ще одну річ, а саме загрузчик чанків. На цій версії загрузчик чанків виглядає трошки інакше, ніж він виглядав раніше через Ender Portal. А саме нам потрібно зробити, виходить, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Отак, 7 блоків у висоту. І повторити це з кожної сторони. Ось так. Тепер це все ми заливаємо водою. Тут ми починаємо будувати з келпа підйом. До речі, келп українською називається, я щось забув. І сюди ми запускаємо одну ендерперлину. Вона, значить, вискакує. Отак, все, найс, прекрасно. І тепер цей чанк у нас постійно загружений. Тобто зараз ми можемо не боятися, що він нас умовно перестане працювати. І всі речі, які у нас отут передаються, в моменті просто перестануть сюди подаватися. Тепер ми можемо навіть відійти і наш склад буде далі працювати. Тому в такому разі я зараз встаю в АФК і буду чекати, коли в нас все дозакинеться, тому що це насправді трошечки часу потребує. Я забув ще за ці скрині. Окей, тоді з ними ми так само пізніше розберемося. Ну а поки ми тоді дозакидаємо ще цих 2 шалкера і починаємо, в принципі, очікувати, як все знову ж таки відбудеться. От. Ну так, я думаю, це часу трошечки займе. Тому приступаємо до очікування. До речі, дивіться, які літри прикольні. Йоу. По ідеї, воно вже все мало розвантажитись саме так. Все ніби попало куди би мало, ніби так. Та, якраз я дивлюся, все ідеально, просто ідеально. Ну, слухайте, це мене не може не тішити. І решта предметів всі правильно потрапили сюди. Окей, забираємо тоді всі блоки, які нам точно знадобляться. В тому числі мені потрібно зараз, якщо я не помиляюсь, це доволі багато чого. Доволі багато саме скла, так само редстоуна, скрині це не проблема, значить заліза ще треба. Ну і каміння виходить. Каміння в мене би мало хоч чуть-чуть та й бути, як я бачу, та його трошечки є. Але накопати... накопати дуже багато прийдеться. Що ж, тоді ставимо плаватись залізо, і як я бачу, у нас є дуже багато насправді скла. Його нам так-то потрібно виходить 1700, окей. Для цього нам потрібний білий барвник, білого барвника в мене має так само бути достатньо, тому давайте його зараз заберемо. У мене вийшло 640, значить нам треба ще в принципі стільки ж. І цього нам теоретично має не вистачати, якщо я не помиляюсь. Все вірно, нам потрібно ще 800. Окей, добре, це 12 стаків ще треба. 12-13, на всякий трошечки більше зробимо. Зробимо точно більше, тому що ще для наступної будівлі нам так само треба буде дуже багато білого скла. Разом з цим зараз заберемо звідси всі печі і замінимо їх на нормальні пічки, тому що тут скло плаватись не буде, а в майбутньому нам ці пічки ще знадобляться. Говорячи за майбутнє, чи знали ви, що воно вже настало? Samsung Galaxy S25 Ultra – справжній AI-компаньйон, що змінює правила гри. Це більше, ніж смартфон. Це персональний асистент, що розуміє ваші потреби, передбачає ваші дії та адаптується до вашого стилю життя. І все це завдяки One UI 7, вашому персональному AI-агенту. Просто натисніть і Galaxy S25 Ultra зрозуміє вас без слів. Він інтегрує мультимодальні можливості, допомагаючи вам швидко знаходити інформацію, організовувати завдання та спрощувати повсякденні процеси. А я, як любитель познімати гарні кадри, примітив для себе про Visual Engine нового покоління, котрий забезпечує неперевершену якість фото та відео. Завдяки розширеній обробці зображень штучним інтелектом, кожен кадр
колір стає ідеальним. Більше деталей, природні кольори та виняткова чіткість навіть у складних умовах. Але й не забуваємо про потужність. Qualcomm Snapdragon 8 Elite для Galaxy створений для максимальної швидкості та ефективності. Грайте, працюйте, редагуйте відео без жодних затримок. А тим часом ваші дані будуть знаходитись під надійним захистом Knox Vault. Та постквантова криптографія забезпечить максимальний рівень безпеки. Всі ваші особисті файли, паролі та інформація залишаються конфіденційними завдяки передовим технологіям захисту. Samsung Galaxy S25 Ultra. Обирайте майбутнє вже сьогодні. Виставляємо тепер всі пічки, що нам потрібно буде задіювати. І тепер з чистою душею можу приступати до того, що мені потрібно викопати. Виходить 100 стаків каміння. 100 стаків. Це скільки виходить? Це виходить майже 4 повних шалкера каміння. Господи, помилуй. Йой-йой-йой-йой-йой. На що я сьогодні підписався? Це просто жах. Я щось як чую це число, мені аж зле робиться. Ну, але як ви розумієте, іншого варіанту у мене зараз просто немає. Ні, звісно, є варіант зробити ферму каміння, але... Я не вірю. Зараз ми, значить, що? Ми скидуємо всі наші лишні речі. Забираємо тоді, нарешті, наші шалкери. Головне, би ще тут зараз не вмерти. Моє кайло вже ото ледь-ледь дихає, але тут нас виходить 1,7, 1,7, 1,7. І тут так само 1,7 тисяч каміння. Тобто самого каміння нам вже нарешті достатньо. Тому вибираємося назовні. Наш маяк нарешті міняємо на нормальний, отак. А цей, мабуть, пізніше потрібно буде розібрати. На щастя, блоків заліза мені вистачило. Що ж, наше скло разом з цим вже так само переплавилось. Це прекрасні новини. Ну, звідси ми забираємо вже все скло і, по ідеї, робимо вже всю потрібну кількість білого скла, якщо я не помиляюся. А ну. І все вірно, білого скла нам є досталь. З ресурсів нам лишається, значить, всього це зробити 3000 оцих напівблоків. Редстоун це не проблема, я зараз позбираю. Хопери це так само не проблема. Та, тобто лишається єдина річ, це є люки, смирикові люки. Окей, давайте тоді зараз швиденько зробимо ферму дерева. Нарешті, я би навіть сказав. Що можу сказати? Що я можу сказати? Що я тільки що не записав годину матеріалу. За цю годину, що я зробив? Я зробив ферму дерева. Я переніс сюди маяк. Ми вже розпочали все робити, перевіряти, як воно все працює. І, звісно, я не встиг це Окей, давайте я вам зараз тоді швиденько все поясню. На щастя, у мене хоч реплей зберігся, це дуже добре, але давайте тоді ще раз. Останню годину я робив ось цю ферму дерева. Як вона працює? А працює все насправді дуже елементарно. З однієї сторони у нас є ферма кісткового борошна, що робить його завдяки переробці моху. Вона в свою чергу підключена воронками до дропера вже на фермі дерева, котрий її використовує якраз для того, щоб дерево росло. З іншої сторони у нас знаходяться поршні, що рухають стовпи дерева вперед до води. А над цією водою знаходиться дюпер TNT, що починає скидувати його на обсідіан, чим саме вибухаючи та ламаючи дерево. А саме дерево завдяки воді потрапляє до воронок та далі переміщується до скринь. Ніби пояснив. Я все рівно досі сердитий, що в мене не вийшло це записати. Для чого я так само поставив маяк? Це для того, щоб в мене була регенерація і я би не помер від голоду або від якихось фантомів, які, можливо, тут почнуть літати. Тому що мені зараз потрібно буде відійти АФК. Так що, так. Якщо ви захочете збудувати таку саму ферму, то на моєму другому каналі ви, звісно ж, знайдете туторіал, як це все працює і як це зробити. Для початку ми запускаємо нашу ферму кістяної муки. Треба, щоб воно трошечки розігналося. Тепер ми можемо ставати сюди, включаємо це, включаємо знову ж таки наш автоклікер, і все це починає нормально працювати. Так, чудово. Що ж, в такому разі я залишаю вас з включеною камерою, з включеним реплеєм, і поки я відійду кудись. Ой, погуляю хоча б, я не знаю, я вже траву давно не рухав.
Що я можу сказати? Я, мабуть, трошечки забагато над цим просидів. Так, чекай, воно так перезупинило, все, зупинило. Тільки ти відстань від мене, будь ласка, йой. Все, до побачення. Йой, вас тут охо-хо-хо-хо розвелося. Що ж, моя ферма працювала близько 5 годин. Це, ну, трошки є. Маю дуже велику надію, що цього дерева мені зараз буде точно достатньо. І якщо подивитись сюди. Окей, цього буде точно достатньо. Раз, скидаємо тоді лишні речі, які нам вже зараз не знадобляться точно. І відправляємось забирати наше дерево і переробляти його якраз вже на наші трепдори. Єдина річ, яку я досі не розумію, чому я не додумався зробити цю ферму раніше. Ви так-то мені доволі часто насправді за це писали, чому я цього не зробив, а я не знаю. Єдине таке питання, чи мені зараз вистачить місця, щоб це все розмістити. У мене, по ідеї, би десь ще мали бути шалкера, якщо я не помиляюсь, тому давайте зараз глянемо швиденько. Окей, шалкерів у мене готових, на жаль, немає, тому давайте зробимо хоча б... Окей, давайте споки одного зробимо. І зараз заодно зробимо ще декілька шалкерів. О, так, все, прекрасно. І тепер можемо нарешті йти з тим всім працювати. Так, тепер головне питання, скільки саме нам потрібно дерева, бо я, чесно, не дуже розумію кількість, яка це буде врешті виходити. І виходить, у нас є на даний момент 1000. Ага, я зрозумів. Тобто нам треба 2,5 шалкера. Окей, в мене питань немає. Робимо тоді. Ага, ясно, у мене закінчилося дерево. І тепер зараз будемо починати продовжувати крафтити. Виходить, що? Виходить тут дерево, а тут у нас... Ага, все, окей. Ще один шалкер повністю забитий люками є. Приступаємо до наступного. І ще один шалкер повністю забитий люками також є. І врешті в нас виходить, бляха, на 1000 більше. Окей, питань немає. Питань абсолютно 0. Що ж, і тепер перевіряємо, чи нам все буде достатньо. Тут ще в мене переплавився один шалкер каміння, виходить. І тепер дивимося по... Точно, нам ж треба напівблоки їх. Тому зараз будемо переробляти все це каміння на напівблоки. І я сподіваюся, що цього би нам, по ідеї, мало би вистачити. І тепер перевіряємо, чи нам точно буде достатньо цих напівблоків. І так, все чудово, нам вже всього вистачає, просто ідеально. Будувати ферму кріперів я, мабуть, буду десь от в цьому регіоні, тому давайте зразу ж сюди ми і полетимо. І виходить, прямо десь ось тут ми і будемо будувати нашу ферму кріперів. Окей. І в принципі можемо розпочати з того, щоб зробити самі оці платформи плюс ось цю платформу, тому що так нам буде набагато легше будувати, і вже далі ми будемо помаленьку підніматися і прямо до самого верху. Тому, значить, помаленьку починаємо це все ось тут викладати. Хе-хе-хе-хе-хе. Пу-пу-пу-пу-пум. Признаюсь вам, будуючи цю ферму, я задовбався. Я дуже жорстко задовбався це будувати. Чесно, я не вірю, що я це зробив. Мені для цього знадобилось всього-навсього якихось під 50 днів. Подумаєш. Чесно, я думав, це трошечки швидше піде, але, як бачите, ні, швидше не пішло. Але, по крайній мірі, я дуже радий, що я бачу, що наша ферма вже працює. Я бачу, що тут так, вода розливається, десь були ще кріпери. Головне, щоб воно зараз не лагало. Тому що через цей механізм, як ви бачите, він іде циклічний, чи саме таке буває, що він може заглючити. Тому, якщо у вас щось не тече, раптом вода, ну, краще просто заново включіть механізм тут зверху. Фух, а тепер ми можемо з чистою душею, тільки чекай, мені якісь блоки треба. Ну, а тепер ми можемо з чистою душею просто взяти і перевірити, чи воно все працює. І так, порох у нас збирається, це вже радує. Ти чо плюєшся? Але от вдень спаун кріперів закінчився, тому давайте зараз дочекаємось ночі і вже вночі подивимось, як у нас буде все іти. Як так, все, у нас вже на дворі ніч, чудово, значить ми стоїмо тут і починаємо очікувати спаун кріперів. Вже десь тільки що один був, здається, чи мені здалося. І знову ж таки встаємо в АФК.
Все, вилазимо з нашої АФК-камери, так би мовити. І за весь цей час, що у нас відбувався реплей, поки я все збирав і так далі, у нас встигли зібратись отака кількість пороху. Мені це подобається. І разом з тим у нас в результаті вийшло 71 рівень майже за 3 чи 4 години. Оу. Це реально щось дуже мало і, це взагалі не порівняти з тими фермами, які у нас підуть далі. От повірте. Разом з тим у нас на дворі майже 1300-й день, а це означає, що я за сьогодні майже 60 днів вже простою в АФК. Нормально. Окей. Ставимо в такому разі всі наші шалкера на розгрузку, а разом з тим робимо собі фейерверки і нарешті більше ніколи за це не паримося. Що ж, а для наступної нашої ферми нам зараз потрібно знайти обсідіан. Де він тільки є? В мене виходить його всього 4 штуки. Ага. Значить, треба його піти зараз накопати. Так, зараз тільки ще бажано не померти. Добре. І починаємо в такому разі зараз копати сам обсідіан. Тільки жаль, що я звідси забрав маяк. Чудово, 20 штук нам вистачає, нам, значить, треба наступне. Наступне, що нам треба знайти, це мають бути ендер-перлинки. Десь вони в мене мали би тут бути точно. На базу. І разом з тим робимо собі запальничку. Окей. Яка, значить, наступна наша ціль? Нам потрібно вибратися на дах пекла. А далі ви вже зрозумієте для чого. Ми тільки до озера прокопались, ясно. Тепер беремо, значить, наші ендер-перлинки і вилазимо на дах пекла. Прекрасно. Зараз дуже важливий момент. Головне, щоб нам вистачило всіх потрібних блоків для того, щоб повернутися до дому. Чекай! Я вас обманув. Окей, перевіряємо тоді, чи все у нас нормально працює, де ми зараз з'явимося, і ми з'являємося... ми з'являємось в цій печері, ясно, окей, питань немає. Що ж, і наступна наша ціль – це збудувати ось цю велику ферму золота. Виглядає вона доволі масштабно, тому що це не тільки ферма золота, а заодно і ферма експірієнса. Просто це вже нереально якого рівня, але про все по порядку. Як ви бачите, для нашої ферми нам потрібно майже 2000 білого скла, майже 1500 червоного скла. Всі решта блоків це вже, в принципі, не така велика проблема. Єдине, що залишається, це ще накопати 6000 магма-блоків. Окей, з тим вже може трошечки бути проблематично. Окей. Перед цим я пропоную подивитись взагалі, чи є в нас на складі якісь магмові блоки, але насправді я маю дуже великі сумніви на рахунок цього. І йдемо зразу перевіряти, чи є у нас один магмовий блок. 54, та все, це вже кардинально міняє всю ситуацію. Окей, у нас виходить всього 54 магмових блока, це насправді не дуже добре. Але завдяки Magma Cream ми, в принципі, можемо зробити магмовий блок. Але залишається одне єдине питання, це як правильно зробити ферму магмових кубів. Але якщо я не помиляюсь, для неї треба візер-квітку. В принципі, я зараз перевірив ферму цих троянд. В принципі, ми їх можемо зробити дуже велику кількість, навіть дуже швидко. Тому давайте відправимось на наш нормальний світ, і прямо зараз ми це і зробимо. Все, я, в принципі, зібрав всі потрібні блоки для нашої ферми. Їх забираємо. Єдине, що нам ще залишається, так це добути доволі багато снігу, але для снігу нам потрібна якраз лопата з шовковим дотиком, яку ми зараз чуть-чуть поремонтуємо. Ось так, за 35 рівнів, що? І одразу відправимось от сюди, до холодних земель, щоб... Холодних земель, господи. Теоретично нам би мало вистачити навіть стаку снігу, тому що, як я дивився, там доволі швидко воно все спавниться. Тому збираємо навіть чуть-чуть більше. Все, всього вже нам має точно вистачати, тому зараз загружаємо наш шалкер і відправляємося зараз до... Я забув, як це називається, зачекай. Так, а в Енді нам необхідно чуть-чуть розкопати ось тут площину. Виходить далі прокопатися сюди і також знайти регіон 00. О, ось цей. Тут ми, значить, робимо ось таку штучку. Тут ми ставимо один диспенсер, тут ми ставимо другий диспенсер. Далі сюди обсервер. Підключаємо це все тепер. Ножиці всі у нас летять он сюди. Тут ми виставляємо всі гарбузи.
сюзи. Далі будуємо таку конструкцію. І тепер спавнимо із самого візора. Ось так. Чудово. Запускаємо наш механізм, стаємо тоді сюди, беремо весь сніг до рук і починаємо робити ось так сніговиків. Чудово. Окей, я щось провтикав і взяв трошки замало снігу. Тепер головне питання якось не померти і забрати всі троянди, що тут заспавнились. Так. Нас їх вийшло 31 штука. Супер, все, нам цього вистачає. Коротше, звалюємо звідси. Все, цього би нам мало би точно вистачити. Тепер, значить, беремо всі потрібні нам блоки і відправляємось робити ферму магмових кубів. Все, ми, в принципі, зібрали всю потрібну кількість нам блоків. Єдине, що залишається, це тільки зробити ось ці хопер-вагонетки. І тепер з чистою душею можемо відправлятися до Незера. І розпочинаємо саме будівництво нашої ферми кубів. Пу-пу-пу-пу. Я дещо згадав, так зовсім чуть-чуть. Якщо подивитися на біом, де ми знаходимось, ми чуть-чуть знаходимось не в тому біомі. Я випадково збудував не там, де треба. Прекрасно. Просто, яка це краса? За що? Так, значить, зараз нам треба знайти потрібний нам біом і в тому місці збудувати просто ту саму будівлю, на яку я потратив годину часу. Ура! Я, до речі, біом знайшов. В такому разі вибираємось зараз нагору і будемо зверху будувати те саме, що ми робили стільки часу. Так, все, я ще чуть не помер тільки що. Так, все, портал зробив, повертаємось, значить, зараз додому, збираємо всі потрібні нам ресурси. Я хоча б не в печері, ура! І в такому разі починаємо будувати все заново, скільки можна. 3 days later. І так, все, по ідеї, я вже все зробив, що мені потрібно було. Магмові куби вже нарешті спавняться, тільки чекай, мені треба зараз звідси вилізти. Все, і тепер нам виходить, треба піднятися на яку тільки висоту, нагадайте? Так, нам виходить, потрібно піднятися на 112 блоків вверх, і там ми вже будемо стояти і АФКшити. Окей. Все, цю патик, цей підйом, я не знаю, як це ще назвати, я збудував. І значить, починаємо наш найцікавіший в житті підйом. Hell yeah, hell yeah. А чого я не взлетів? Так, зараз головне дуже акуратно оце забрати, все, і звідси звалювати. Я навіть відео на фоні не встиг виключити. Так, відправляємось зараз назад тоді до нашого світу. Перевертаємось назад. Ну і в такому разі виходить, починаємо чекати, щоб у нас все наспавнилось. У нас повинно, в принципі, воно доволі швидко йти, але все рівно нам десь АФК, мабуть, години так 3-4 постояти, то прийдеться. Як я це люблю. Ну і благополучно починаємо в такому разі стояти тут в АФК. Як же ж я це люблю. Hell yeah. Окей, мені довелось відійти на чуть-чуть більше, ніж я цього очікував. І так по мінімуму. Я, наприклад, встиг відсвяткувати день народження. Тео Майнкрафт, вітаю тебе з нюхою, прикольне в тебе ім'я. Ещере! У мене лазери з очей, я в едіті everyday. У мене лазери з очей. Але головне, що в нас вже зробилось, це встигло нарешті здобути от всю ту кількість магмових коротше, я не знаю, як це називається правильно. Тому що нам зараз точно потрібно зробити, так це, мабуть, взяти верстак. А верстака в мене з собою, на жаль, немає. Тому добуваємо трошечки дерева, вертаємось зараз назад до Незера і розпочнемо крафтити наші магмові блоки. Я маю дуже велику надію, що нам зараз цього всього, по ідеї, вистачить.
Так, і переробивши всі магмові блоки, у нас, значить, виходить наступна ситуація. У нас є 2 повних шалкера з магмовими блоками, їх тут є, тобто 3,4 тисячі. Якщо бути точнішим, то 3400. А нам для нашої будівлі потрібно, зараз скажу, скільки нам треба, 5600, ну можна сказати 6000 блоків. І виходить, якщо ми зараз заберемо всі ці, що мені хоча б в інвентар влазять, то в нас вийде скільки? То в нас вийде 5300 і виходить ще 300, і нам теоретично всього би мало вистачити. Прекрасно. Значить, виходить, мені треба зганяти у свій світ, взяти ще один шалкер і зараз швиденько сюди повернутися в такому разі. Все, забираємо ще тоді на всякий випадок 2 додаткових шалкера і повертаємося назад. У мене тільки одне питання. А що сталося з порталом? Все, в такому разі ми виставляємо вже всі наші магмові блоки, і у нас виходить що? І у нас виходить прекрасно. Ура! Все, достатня кількість магмових блоків. Ура! Мене це просто не може не тішити. І знову повертаємося додому. Єй. Фух, все, ідеально. Зараз мені потрібно зайнятися, значить, наступною штукою, а саме крафтом скла. Тому що, як ви розумієте, скла нам треба буде дуже багато, а це з білого все, що в мене залишилося. А з червоного я насправді не зовсім впевнений, чи у мене ще щось було. Точно має щось лишитися, бо я будував був ось цю мапу України, і в мене мало лишитися трошечки насправді червоного скла. Здається, воно все було ось тут. Та, в нас, в принципі, є його доволі багато, тільки я не впевнений, чи це достатня буде кількість. Там це все червоне скло, що в мене залишилося. Та, в мене залишилося його всього 662, а мені потрібно 1500, і плюс мені потрібно ще 1600 білого скла. Тут у мене вже й не так багато його залишилося. Це не дуже добре. Виходить, в такому разі я зараз зроблю все червоне і залишиться зробити тільки біле, але для білого в мене, в принципі, є одна доволі прикольненька ідея, яка насправді мені буде дуже корисною в майбутньому. І все, тепер теоретично мені би мало всього вистачити. Давайте якраз перевіримо. Так, червоного скла мені якраз ідеально вистачає, залишається тепер тільки 2000 білого. Білого в мене на даний момент є всього лиш 300. Тобто, виходить, нам ще треба 1600. Ага. Це жесть. Мова йде про суперплавильню на 64 пічки з автокрафтером. Швидкість цієї печі є 10 стаків любого матеріалу за 3 хвилини, або майже 4 предмета в секунду. Що ж, в такому разі я пропоную наш механізм розмістити вже в цій зоні, раз у нас тут всі ферми. І для нього мені зараз необхідно зібрати, виходить, всього 200 хоперів, стак скла, стак пічок і, ну, самі бачите чого. В принципі, це є невелика проблема, тому давайте зараз це все швиденько зберемо і збудуємо. Скла у мене точно вистачає. Хоперів у мене також, по ідеї, має бути достатньо. Так, тільки де верстак, от. Так, перевіряємо. І нам єдине, що залишається, це тільки крафтер. Окей. І виходить, тепер ми ще... Так, стривай. О, і тепер виходить, що ми крафтимо наш перший автокрафтер. Блін, я думаю, якусь ачівку за це дадуть. Добренько, забираємо тоді всі блоки. І виходить, що відправляємося будувати наш автокрафтер. Окей. Виходить, що я ніби вже все збудував, залишається єдине розмістити самі вагонетки. І разом з тим нам ще потрібно зробити ось тут струмок води. В якому разі тут, значить, розливаємо воду ось тут. Воно, значить, йде все сюди, правильно. Вирощуємо тут одну штучку, тут наступну. Це все ламаємо. Бемць, ось так, прекрасно. Оу, я тільки що дещо помітив. Я ось тут не поставив. Так, тут я поставив, а ось тут я, виходить, не поставив ось цей блок. Ага, ясно. Так, значить, наступний крок, нам треба запустити цей механізм,
які роблять кістяну муку. Зараз вона нехай чуть-чуть попрацює, щоб у нас була достатня кількість кістяної муки. І далі я її перероблю на барвник, поставлю туди і вже будемо перевіряти, як воно все працює. Все, цього би нам теоретично зараз би мало вистачити, проте хай ферма ще чуть-чуть попрацює. А я тоді відправляюся сюди. Переробляємо в такому випадку кістяну муку на білий барвник. В автокрафтері ми, значить, виставляємо ось цей крафт. Сюди бажано максимальну можливість скла загрузити. Сюди ми закидуємо всю кістяну муку, тільки, здається, ще не всю зробив. Так, ну і тепер перевіряємо, чи я вже все правильно зробив. Загружаємо, точніше, все сюди. І тепер, значить, перевіряємо, чи отут зараз у нас почне з'являтися скло. Та, і все правильно, скло у нас починає ідеально рухатись. Просто прекрасно. Все, скло у нас збирається, рухається сюди. І тепер останнє, що нам треба зробити, це... зрозумів. Так, все, зрозумів. У нас трошечки поламався був механізм, і тепер у нас вже все починає крафтити. Ура! Ура! І так, значить, сюди все поповняється, все у нас іде, залишається тільки... треба тільки закинути цю кістяну муку. Точніше, не кістяну муку, а білий фарбник, барвник і все. І зараз вже скло у нас починає нормально крафтитись. Прекрасно. Заодно зараз посерединці ось тут зробимо цей самий загрузчик чанків. Так, все, воно починає. Все, супер, воно працює. І нехай вже в такому разі тоді наша ферма нормально працює, а я тим часом іду зроблю дещо ще. Зараз ось тут мені потрібно зробити ще один загрузчик чанків і включити наш механізм, котрий би почав дюпати нам пісок, тому що піска нам зараз треба доволі багато. А ми тим часом відправляємося сюди і заповнимо ці два шалкера повністю піском. Так що погнали, і тут зараз чуть-чуть поафекашимо. Окей. Ще чуть-чуть, я вже зараз дійду до 1400-го дня. Це відео у мене вже майже зайняло на даний момент 200 днів. Офігеть. Так, чекайте, теоретично мені вже би мало всього вистачити. Саме так, мені здається, я навіть трошки забагато піска накопав. Ну, як накопав? Надюпав. Да, все, цього мені точно має вистачати. Тоді забираємо всі наші шалкера і відправляємось в нормальний світ. Стоп, чекай. Чекай. Йой, у мене візор помер. Йоу, у мене візор помер, але блін, у мене цього нема. Зірки. Ай-яй-яй, я щось провтикав. Так, вигружаємо заодно зразу весь пісок звідси. Бемць. І давайте зразу заберемо скло, в принципі, що у нас вже вийшло зробити. Слухайте, а це дуже файно. Але нам все-таки треба повний цей шалкер, тобто виходить, нам ще треба чуть-чуть почекати. Я думаю, це не дуже багато часу займе. Так, все нормально. Окей, тоді ще тут трошки почекаємо. Та, нам виходить, потрібно всього лиш 500 білого скла і все. А всі решта блоків ми зараз дуже швидко дістанемо. І 170 вообще не проблема. Так, все, цього вже мені, по ідеї, мало би точно вистачати. І тепер робимо дофіга оранжевого скла. Та, все ідеально, нам цього всього вистачає. Просто прекрасно. Так, робимо тоді всі потрібні смолоскипи. І приступаємо також до крафту всіх решта потрібних нам блоків. Сподіваюсь, це вже дуже швидко закінчиться. Все, по ідеї, ми зібрали всі вже потрібні нам матеріали. Давайте ми тоді перевіримо. Так, ідеально. Господи, я не вірю. Та ще скелет тут. Що? Серйозно? Серйозно? Він мені ще тотем поламав. Та й тиші, та відчепіться вже від мене, я вас прошу, дайте поспати. Я ж і поспати не зміг. Все, це жесть. Єдиний матеріал, який ще нам потрібно буде, це залізні блоки і плюс залізо. І так само чуть-чуть гарбузів з лодочками. Окей, все, можемо відправлятися тепер до Незера. Ну, а тепер в Незері нам потрібно розпочати будувати ось це. Йой-йой-йой-йой-йой. Окей, в такому разі пропоную зробити одну штуку, а саме підлетіти сюди і попробувати швиденько виставити... І швиденько попробувати виставити тут платформочку. Так, окей, майже вийшло. Так,
живи. Фу, ура! Я це зробив, я зміг платформу собі побудувати. Так, добре, зараз тоді в такому разі я сюди перенесу всі свої речі і почну будувати звітом, а пізніше зроблю ось цю маленьку кімнатку, де буде все складатися, тому що я вирішив її трошки інакше зробити. Я хочу туди додати систему автосортування, тому що то, як я пробував, фух, як я на одному диханні це все сказав. Окей, я такими темпами тут скоріше помру, ніж добудую ось це колом. Окей, так буде трошечки легше. Йоу, то це кардинально інша справа, я це хоча б можу швидко будувати тепер. Ні. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, де мій лук, господи. Ти знущаєшся, давай, пензлюй звідси. Це знущання якесь. Давайте, поки я не здурів зараз робити оцей наступний шар, ми зробимо зараз дещо інше. Тому що я вже просто не можу дивитись на цей червоний колір, мене вже очі болять. Я передусім пропоную, де то скло? Поремонтувати оці вбойни, які нам зробив, як він називається, Гаст. І разом з тим пропоную приступити до того, щоб зробити сам наш хаб, де будуть збиратися всі наші потрібні ресурси. Тут нам потрібно зробити ось такий підйомчик, і так само буде загрузити сюди більше 20 вагонеток для того, щоб ці моби всі сюди попадали. І від того, що вони попадають в таку кількість вагонеток, вони починають помирати. Так що за таким принципом у нас буде діяти сама ферма. Мені вже важко, я вже не можу говорити. І що ж, на оцей блок з цими рейками нам тепер виходить, потрібно розмістити по 24 вагонетки. В кому разі робимо зараз 12, плюс ще 8, і тепер всі ці розміщуємо... назад. І всіх їх розміщуємо тепер ось тут, тільки я щось не так зробив, здається. Ось так. Бемц. І тепер теоретично, коли моб буде попадати сюди, він буде помирати. Окей, значить робимо ще дофіга вагонеток. Так, тепер давайте приступимо до наступного, а саме до крафту всіх залізних големів. Так, тільки де я? Я там шалкер забув. Значить, так, тут повинен бути перший. І... бемць. Є. Тут виходить другий. Є. Третій. Є. Четвертий є. П'ятий. Шостий. Сьомий. Восьмий. Дев'ятий. І останній 10-й. Бемць. Ура. Все, виходить, нам зараз треба зробити автосортувальню, плюс ось цих всіх чуваків запхати на ось цей блок, в принципі, це невелика проблема, і доробити весь верх. Окей, давайте зараз це зробимо. Разом з цим в себе на тестовому світі я вирішив дещо вдосконалити ферму досвіду, щоб окрім сортування одразу відбувався і автокрафт золотих злитків. Працює все насправді дуже просто, якраз за принципом автоскладу з попередньої серії, але разом з тим у нас окремо сортується, от як ви бачите, тут золото, а ось тут фрагменти золота, котрі далі попадають в автокрафтер, і отут воно вже починає робити самі золоті злитки. Всі решта предметів, які у нас є отут в фільтрі, попадають саме в лаву і просто-напросто пропадають. Разом з цим його можна комбінувати, ставити, наприклад, потрібні вам предмети. Тому, якщо ви хочете так само таку ферму, то відео вже про неї є на другому каналі. Плюс так само ви там її можете і скачати. Все, я це вистраждав. Це, я чесно, я не можу зараз підібрати слів, наскільки я змучений, наскільки я запарився робити всіх цих псів-патронів і тому подібне, але я дуже щасливий, що ми зробили хоча б ось цю штуку. Ця штука, що це таке? Цей автокрафтер, він збирає от сюди всі предмети, які випадають з цієї ферми. Вони збираються всі сюди в автокрафтері, і далі сюди виходить вже якраз золото. А ось в цих скринях у нас, як ви бачите, якраз і зберігається саме золото. Так що, все, я вже не витримую. Все, мені зараз залишається лише це викласти всі оці магмові штуки. Разом з тим поставити сюди ще з бірками декілька піглінів. І наша ферма повністю готова. Я чесно, я не можу досі натішитись. Тому погнали добудовувати ось цей верхній слой.
я це зробив. Фу, все, я виклав вже всі ці сторони. Що це таке? Все, отак має бути. Єдине, що залишається, це сюди треба свинок тоді поставити з неймтегами, і все. І я все зробив. Чекайте. Мене просто вже, знаєте, переповнюють емоції. Я вже не знаю, що казати, я задовбався. І ще я хотів дещо принести, тому зараз швиденько нам ще треба повернутися до нормального світу. Так, ця річ, яку я хотів поставити, називаються ось ці яйця. Так, тільки я, мабуть, отак, все. Значить так, ставимо їх, виходить сюди, і вони вже повинні зразу реагувати. І все працює ідеально. Так, все, я виправив тут декілька моментів, і по ідеї в нас же все має правильно працювати. Тепер, значить, окрім цих яєць, нам треба зараз заагрити одного моба. Значить, ми зачіпаємо, давайте, ось цього. Бем, я попав. Всі вони стають сердитими на мене, і тепер починають всі бігти до мене. Так, і тепер досвід починає йти весь до мене. І просто подивіться на це, як летить мій рівень. Афігеть. Я просто в шоці. Що ж, в такому випадку я пропоную зараз встати в АФК на дуже багато годин і подивитись, що у нас з цього всього вийде. Ну, побажайте мені удачі. Ой-ой-ой, стоп! Щоб ви розуміли, зараз на годиннику 6 ранку. Я ледь проснувся, чекай. Я ледь проснувся, щоб це зафіксувати. Просто подивіться зараз на мій рівень. Це буквально чуть-чуть залишається до 1000-го рівня. Офігеть. Йой, чекайте, я не можу очі відкрити нормально. У мене зараз на рахунку 1582 день. Я боюсь уявити, що в мене в скринях зараз відбувається. Так, ні, все, ці піледжери, пігліни вже рухаються. Щоб ви розуміли, в мене ще й абсолютно всі інструменти встигли поремонтуватися. Офігеть. Я собі в честь цього навіть Кока-Коли пішов налив. Але я, слухайте, я ще ніколи не бачив, щоб відрізок був повністю заповнений досвіда. Але ми ще не мали цього рівня. Офігеть. Скільки я вже разів сказав слово офігеть, я не знаю. І у нас 1000-й рівень! Офігеть! Офігеть! Як це класно виглядає! Вау! Ну, я, чесно, я не маю слів. Я просто не маю слів. Ми досягли нашу ціль у вигляді 1000-го рівня. Разом з цим я просто боюся дивитися в ці скрині. І це тільки те, що ми накрафтили. Ви просто на це подивіться. Просто, щоб ви розуміли, в мене вже повний шалкер золота. Точніше, золотих блоків. І це ще я не всі скрині розібрав. Я просто в шоці. Мені... О, господи, чекай, я говорити не можу. Мені залишається тепер тільки зробити ферму візер-скелетів і просто безкінечну кількість маяків. І я просто, я весь свій острів в маяках заставлю, чесне слово. Мені вже просто ніколи більше не знадобиться добувати золото. І я тепер можу просто збудувати себе з золота. Для чого, я не знаю, але я можу. Насправді, це одне з найдовших відео, що я коли-небудь знімав. Це одне з найдовших внутрішньоігрових відео, яке я коли-небудь знімав. І чесно, одне з найцікавіших. Насправді, я не знаю, я ніколи так глибоко не вникав в Майнкрафт, в його механізми, в це все. Це насправді неймовірно цікаво. Тому, якщо ви хочете більше схожих відео, ставте вподобайку, і я вам скажу одне. Ця ферма, це, мабуть, 1/10 з тої ферми, яку я знаю і яку я планував зробити. Тому давайте зробимо невеличкий челендж. Скільки лайків буде під цим відео, такий рівень я досягну в одному з наступних відео з одною просто нереальною фермою. Все, будуємо золоте АТБ.